Початку року державними виконавцями в Рівненській області стягнуто 15 мільйонів аліментів, в тому числі з моменту вступу закону 4,9 мільйона. Тобто ми бачимо, що є позитивна динаміка. Фактично ті заходи, а це саме як позбавлення керування, позбавлення права виїзду за кордон, позбавлення права на полювання, дозволяють нам здійснити це погашення даних аліментів. Така ініціатива з того, щоб витребувати аліменти з боржників, це насправді дуже позитивно. Раніше її не було, і я з власного досвіду знаю, що тоді неможливо було отримати аліменти, і я їх в принципі не отримувала.